Всем доброе утро. Я на Коцюбинского нахожусь, вижу, здесь что-то происходит. Хочу этой информацией поделиться с вами, чтобы вы тоже увидели. Сейчас все посмотрим. Похоже, я понял, что здесь. Сейчас смотрите. Разворачиваю камеру. Всем доброе утро, если оно доброе. Что здесь происходит? Тут зараз ми проводимо таку хронологію, замір збір коштів, які збираємо для голови обласної державної адміністрації та директора комунального підприємства КП «Порводоканал» пана Воротінцева. Оскільки водоканал напряму підпорядкований губернатору, там провалює вже більше місяця і з кожним днем воно розростається. Навіть стоять дорожні знаки, які попереджували автомобілістів про те, що можна провалитися. Було прийнято рішення зібрати якусь певну суму коштів, скільки пожертвують люди, для того, аби принести, передати губернатору і попросити виставити тут пост, який би зміг би зайнятися цими справами, ми могли б працювати і нормально їздити. Щиро вдячні. Ми передамо сьогодні головку. Ми також зараз плануємо викликати Національну поліцію для того, аби вони викликали відповідальних, склали акти і встановили попереджувальні знаки. Зараз буду набирати по два, де у нас зараз Національна поліція. Коцюбинского. Добрый день. А ну гляньте, вот это. А то тоже не видно. Улица Коцюбинского. Садок. Місто Полтава. Місто Полтава, вулиця Коцюбинського. Зразу їхати за. Скажите, два. Коцюбинського, не два. Дитячий садок, да. Коцюбинського, два. Тут проваля, і машини проваляють. Напоминаю, это онлайн. Сейчас вызываем сюда полицию. Люди долго терпели. Я отлично знаю, что здесь происходит. Также напоминаю, что сегодня сессия областной рады. Там будут приниматься целый ряд различных решений. В тот момент, когда не решены свои проблемы, вот эти, там будут решаться другие проблемы, тоже финансового характера. В частности, например, Дыканский заповедник будут брать на баланс Полтавы, потому что Дыканька сама не финансирует, отказалась финансировать. То есть Полтавская облрада, Дыканский парк будет финансировать, а вот это не будет финансировать. И это единственный вопрос, который будет подниматься на областной раде. Там много вопросов, именно связанных с финансами, которые в Полтаве вообще никаким боком. Почему напоминаю? Потому что собственником Полтава водоканала является областная рада. Замісто того, щоб ремонтувати наші двори, ставити люки, приводити систему водопостачання та водовідведення до належного стану. Збираємо кошти, допоможи, будь ласка. Зараз має під'їхати Національна поліція, яка зафіксує. Ну, вызвали полицию, сейчас будем смотреть, что дальше будет происходить. Я вас сильно отвлекать не буду, привязывать к моему онлайну. Посмотрим, как приедет полиция, что будет решать. Я посмотрю по времени, потому что уже выезжать надо. Областная рада сегодня состоится в Зиньковском, в Зинькове, в самом. Цирк Шапито, передвижной цирк Шапито продолжается. Попаду ли я на областную раду, я не знаю. Всем хорошего настроения, доброго утра.
я почав би попадати. Майже Олександр Миколаївець за першого року народження викликав Національну поліцію по поводу даного провалля, яке складає аварійну небезпечну ситуацію на даній ділянці, де проїжджають автобуси із усіх районів, проїжджають машини, також поряд знаходиться дитячий садочок, де батьки ведуть діток, дитина може впасти туди. Тут ні знаків об'їзда, проїзда, нічого немає. Прошу вас зафіксувати дане порушення, визначити баланс утримувача. Я вам можу сказати, що це є комунальне підприємство Полтава водоканал, яке підпорядковано безпосередньо нашому губернатору. Зафіксуйте, будь ласка, і я думаю, прийміть якісь певні міри, як Національна поліція, яка довіряє на сьогоднішній день громадянське суспільство. А ми паралельно проводять люди акцію по збору коштів і передачі цих коштів губернатору і директору КП «Порт Полтава водоканал» для того, щоб відремонтували дану ділянку. Стосовно цієї ями, я вже знаю дуже давно. Тут... І які заходи? Але ж дивіться, немає ознаки нічого. Олександр, і які заходи, як от особисто ви посадова особа? До вас, ми з повагою до вас ставимося, скажіть, будь ласка, особисто вами, скільки подано, складено протоколів стосовно цієї ями? Особисто мною? Ви ж фіксуєте порушення, так? А це хіба не є порушення? Скільки разів подали своєму керівництву? Особисто я ні разу. Так от тепер давайте почнемо з того, що ви ось запросили громадськість. Ми громадськість запросили вас, ви хоч почули проблему, ви її вже знали, але почули зараз, ми закцентували на ній увагу. Ви зараз складаєте протокол, берете наші дані, ми не ховаємося. І далі ми вже будемо, знаєте, можливо, знаєте, великий пан не знає про це, він же тут не їздить. Правда, ветеринарний, то як? Він лічебниця, можливо, він їздить сюди тільки другим шляхом, ну, то ви самі розумієте. Тому давайте все-таки складемо, зафіксуємо це і будемо боротися проти такого закону. Спільними зусиллями ремонтувати дане провалля. Давайте тільки я вас попрошу, шановні громадяни, давайте частина. А яка? Ви хочете, щоб ми не пустили? Ми навпаки. Допомагаємо. Ми навпаки. Почекайте. Де воно огорожено? Яка огорожа має бути? Людина, шановні, сліпить очі, людина їде по дорозі, по дорозі повинні їздити машини. Засліпило очі, дивіться, от їде звідти. Ми якраз навпаки, ми якраз являємося огорожею, щоб не допустити провалля машини в це провалля. Я вважаю, що треба викликати дорожню службу, зробити нормальне огорожу. Якраз ні, якраз ми закриваємо. Якщо вночі будемо їхати, ця огорожа буде підсвічена? І ніхто не питає, як воно буде? Карда не працює? А хто його? Ні, не працює. Я вважаю, що не працює. Ми тут живемо, дорожня служба не виконує свої благоустрій міста, не слідкує за цим всім. І воно все більше і більше яло. Саме ж не будемо чекати, що буде якась... В даному випадку. Ви чим зверталися раніше? Зверталися. Почекайте, а це що, як ви вважаєте, це сьогодні? Це сьогодні. Тим паче, ось ваш колега офіційно заявляє, що він вже не раз зіштовхувався з цією проблемою. Правда? Ну бачу. Ось вам і зверталися. Почекайте, ми сьогодні, у нас можуть бути роздоголосся, правда? Ну, так воно сталося. Але сьогодні ми на одній стороні, і ви, і ми, хочемо, щоб нормально їздити і не було порушень. Так що давайте працювати разом. Давайте викликати сюди директора комунального підприємства. У нас там дуже мега спеціалістів поприводили сюди з Донеччини, які вважають... Але знаєте, хто відповідає за це? Міський голова. За всі дороги відповідає міський голова. Його підрозділи. Ну, звичайно. Ви розберіться. Ми не маємо цього. Навіщо? Знаєте, що саме краще? В цивілізованому світі громадяни не знають, хто ними керує, бо там все робиться, ви розумієте? Ми знаємо, хто у нас нічого не робить. Ми знаємо, що це, ну ви самі розумієте, що це Головко, що це Мамай, що це вся Ляміни. Ми, бачите, повивчали ці прізвища, правда, вони не вивчили свої обов'язки. Тому давайте, не будемо чекати, доки тут буде якась неприємність, не дай Бог. ДТП буде, навіщо вона нам треба?
Давайте фіксуємо. Давайте фіксувати, давайте закінчувати цю полеміку. Давайте фіксуємо. Ви запитуєте. Ми вас попросили, щоб ви склали протоколи, подали своєму керівництву. Далі, якщо, значить так, давайте так. Ви добропорядні громадяни, тим паче поліцейські, ви відреагували. Можливо, ваше керівництво в тому зв'язку з негідниками, які не виконують свої функціональні обов'язки. А можливо, вони цього не знають. Ну, не всі ж тут їсти, правда? Тому давайте ми запротоколюємо це, ви подасте, ну, а далі буде. Далі будемо розбиратися. Заходимо. Часу нема. Ми опаздуємо, хлопці. Нам ще їхати півтора. Для позбору коштів на ремонт колектора, який вже має більше півроку, який не ремонтується, засипають його мусором, колектор скоро туди, а там їздить транспорт загальний між міським. Скоро туди підкривалися, і або загине, або буде ДТП. Люди масово підтрималися, хто скидав 5 копійок, хто гривню, хто 20, хто 50, але всі задоволені підтримують наш водоканал, який завжди коштів не вистачає. Ми просимо. При вас гроші перераховано, перерахуємо, акту ми вам передаємо, ви передасте голові облдержадміністрації. Ні, ми таким не займаємося. Ну, запросіть, будь ласка, представника. Я вибачаю, це не їх функція, бо ви повинні представника, да, адміністрації представити і їм вручити, і все. Так, ні, будь ласка, ви виключіть представника. Губернатора можете. А яку суму насобирали? Значить, в одній скриньці 127 гривень, 80 копійок, в іншій скриньці 111 гривень. І загальна сума 238 гривень, 80 копійок. Спасибо.